Конечно, нам сложно будет выступать, вот. Но мы не боимся, мы готовы ко всему, ко всяким неожиданностям. Мы выбрали свою стратегию развития хмельницкого футбола. На перемогу в другій лізі чемпіонату України з футболу в Поділлі не розраховували. Пояснювали, футболісти тільки перейшли в дорослий футбол і грати на рівних з більш досвідченими суперниками не зможуть. Стартовий матч відбувся на користь хмельницького клубу і запам'ятався рекордною кількістю глядачів. Підтримати команду, яка повернула професійний футбол на Хмельниччину, прийшли близько 5 тисяч вболівальників. Рахунок поразкам Поділля відкрив виїзний матч проти Балкани з Одеської області, після якого було 4 поспіль невдачі. У вересні команду розбавили новими гравцями. Деякі гравці подумали, що вони вже великі футболісти, нічого їм вже не треба, контракт підписаний, гроші платять, живуть, проживають і все остальне. Для цього було зроблено взяти ще 5 футболістів нових, щоб було по два чоловіка на кожне місце. В оновленому складі проти Херсонського «Кристалу» Поділля зіграло в нічию. У кінці вересня команді призначили нового головного тренера Аркадія Баталова. Аркадій Юрійович вже і тренував, в тому числі і команду Поділля в свій час, тому вирішили додати новий імпульс, скажімо так, команді. І сподіваємося на те, що це якісь результати на кращу сторону принесемо. Другу перемогу в сезоні хмельницький клуб здобув у середині жовтня проти Івано-Франківського «Тепловика». Було не так уж і трудно. Суперник багато дозволяв грати. Моменти у нас в цій грі з'явилися, хоч у нас їх буває в обрез. А в цій грі нас, я думаю, поперло, прорвало. І повезло, ми хотіли дуже виграти, давно не побіждали. І от прервали цю, можна сказати, чорну полосу. В останньому домашньому матчі цього року Поділля дало реванш Балканам з Одеської області. А от у фінальному виїзному матчі клуб програв. Був настрій на гру, але не знаю, може ейфорія якась після Балкан більшості гравців була. Нас погано дуже грали. Металург переграв нас повністю, можна сказати. За цей рік у другій лізі Поділля награло на 15 поразок, 3 перемоги і 1 нічию. Десь не по грі поступалися, десь не вистачало досвіду, але, як то кажуть, команда непогана. З такими командами є там Рух, Вінники, Мир, Гарнастаєвка, Кремінь, Кремінчук, і там і багато-багато можна перечисляти, дуже тяжкувато боротися. Більш досвідчені футболісти. Фахівці, тренери, нам трошечки не вистачає, як то кажуть, і досвіду, і всього. А так, я думаю, що це наше місце на сьогоднішній день. Як грати в наступному році в хмельницькому клубі вже знають. По-перше, щоб ходив глядач, по-друге, хороша гра була, поставлена гра. Хочу дякувати болівальникам, які вірять в нас, які не вірять в нас, що приходьте. За нас болівайте, повірте мені, що з цією командою можна вирішувати певні завдання. Наступний матч Поділля запланований на березень. Його суперником буде команда «Нікополь» НПГУ з Дніпропетровської області.